Сталося це все в контексті тих подій, що головний тренер Іра Комісарова і стало по стану здоров'я необхідність така терміново зайнятися своїм здоров'ям, і вона на довший час змушена буде відлучитися від своєї роботи. Мій Володимир Михайлович запропонував мені очолити академію, і відказатися від такої пропозиції я просто не міг. Я знаю, на якому рівні тут все організовано, я знаю весь цей колектив, і тут дуже все здорово, все під іменем Володимира Михайловича Дубінського. Це вищий клас, і не згодитися на таку пропозицію я просто не міг. Я приступив до роботи в посаді головного тренера до тих пір, поки вона не відновиться після свого лікування. Робота не нова, робота волейбол, інші діти, це нові емоції, нове навчання, нова робота, хоча вона і стара, знайома, але це зовсім інакше відчуття. І таке переключення мені дуже сподобалося. І я думаю, що наша співпраця з ними піде на користь і мені, і дітям. Я от попрацював буквально з ними кілька тренувань, і мені дуже сподобалося ряд гравців. Хоча, в принципі, всі діти мають досить хорошу перспективу, і я сподіваюся, що всі вони будуть рухатися вперед. Маємо дуже велику надію, що досить серйозне поповнення через кілька років буде для нашої основної команди. З'їхалися діти з різних регіонів, це нова команда, і не так просто навіть серед дорослих людей зробити команду, награти якісь певні зв'язки і дати миттєвий результат. Це мають бути професіонали екстра-класу, знаючи досконало свою роботу, ну, всіх дрібничках, щоб швидко-швидко знайти взаєморозуміння між собою. Тут все-таки ще це діти, вони ще не майстри своєї справи. І на сьогоднішній день ми ставили, починаючи цю всю роботу, я ж теж, будучи ще на посаді головного тренера, допомагав дівчатам комплектувати цю команду, ставили якісь завдання. У нас ставилося завдання в першу чергу зробити першим кроком технічну базу для дівчат. І на сьогоднішній день саме цим якраз і займалася Ірина Володимирівна, і я естафетну паличку перейняв від неї. І зараз ми будемо працювати над базою, над фундаментом майбутньої команди. Це було б дуже великою помилкою, якби ми гналися сьогоднішній день за результатом, і можна його дати, піднявши фізичні кондиції на якийсь певний досить високий рівень, щоб дати результату. І працювати над тактикою дуже швидко, але, як правило, швидко дуже не завжди правильно. Точечно працюємо над технікою, щоб в майбутньому в цих дівчат не було не було проблем в основній команді. Знову ж, дивлячись на те, в якому напрямку рухається основна команда. І в мене завжди був принцип такий, що готувати дітей треба так, щоб, виходячи в доросле своє життя, закінчуючи кар'єру навіть в своєму клубі, переходячи в інший клуб, вони не відчували дискомфорту того, що вони вливаються в новий колектив, щоб швидко могли адаптовуватися в будь-якому колективі. Це мають бути діти, навчені всім азам і всім тонкощам волейбольної майстерності. Тоді їм по життю буде досить комфортно в будь-якому колективі, в будь-якій команді, в будь-якій європейській чи заокеанській. Немає різниці. Ну і аналізуючи, тому що своїми вихованцями, які виступають і за кордоном, ми постійно спілкуємося, підтримуємо один одного, радимося, вони мені щось радять, чогось мене вчать, якимось новинкам підказують щось, яким шляхом рухатися далі. І це такі досить хороші такі діалоги, позитивні і для мене, і для них. І я їх підтримую, коли їм тяжко, тому що це тяжкий хліб за кордоном, робота. І підтримка з любої сторони, до навіть добрим словом чи якоюсь порадою, вона ніколи не завадить. В такому контексті я і працюю завжди, і будемо рухатися і тут. Першим, звичайно, завданням це є виховання для нашої команди. Основної – це перспектива і майбутнє нашої команди. Перспектива і майбутнє нашої України, збірної і молодіжних збірних. На сьогоднішній день вже три дівчинки наші, її 14, запрошені на оглядини. Як вони підійдуть, не підійдуть. Ми, звичайно, тут будемо працювати максимально на те, щоб вони, якщо не зараз, то підійшли в наступному зборі, щоб вони були готові, щоб вже навіть 14 років починали захищати кольори українського прапора. Тим більше, що з збірною U14 в мене тіскі контакти, її очолює Віктор Туркула, мій помічник в Галичанці в свій час, мій колега, і у нас повне взаєморозуміння.
І я думаю, що така співпраця, я з чистою совістю і спокоєм відправляю їх туди. Я знаю, що вони попадають в руки нормального, грамотного тренера. І їм це піде на користь, і нам піде на користь. І саме головне, щоб воно йшло на користь дівчатам, ну і, звичайно, і Україні. Це три дівчинки наших. Бровченко Софія, Кравченко Вікторія, Ігор Семчук Поліна. Оці три дівчинки якраз будуть їхати і пробуватися поки що на збір, на якому буде відбуватися відбір гравців до 14-го до виїзного складу.